Ну, якщо вони мають якийсь хоча б досвід більш-менш в цій справі, то тоді так. Я думаю, що ні. Треба берегти жінок. Ну. Це за бажанням жінки. Якщо вона відчуває, що вона хоче таким чином допомагати, хай допомагає. Якщо не хоче, то вона знайде собі іншу, наприклад, справу. Я рахую, що це має бути за бажанням. Тільки за бажанням. Тобто не кожен вміє тримати автомат, не кожен вміє стріляти, навіть коли вчаться. Ну, це... Тобто призив має бути добровільний. Я вважаю, що жінки не мають призиватися, тому що ну, місце жінки не на фронті, жінка має в тилу підтримувати чоловіків всім, чим може. Я думаю, що кожен, хто має бажання, повинен призиватися, незалежно від того, чи це жінка, чи чоловік. Якщо в неї є бажання, то вона повинна мати таку можливість. Чесно, навіть сказати вам не можу. Є жінки, які самі хочуть. У мене є знайомі, вона медик і вона знає. Я так само, по суті, воєнно зобов'язана, то що в декреті, бо фармацевт. Того, ну, все рівно треба жінки на фронті, які медики, які можуть допомагати. Ну, хто має можливість. Так, як в мене вже і так чоловік призваний, того, ну, я не піду. І от дитина. А взагалі-то... Я думаю, що по добрій волі, якщо жінка хоче, і вона відчуває, що вона може допомогти там більше, ніж тут, бо в кожної є різна ситуація, в жінок там дитина, ще щось, то я думаю, що так. Але так, що примусово, то навряд чи.